Представники ОТГ провели акцію під Кабміном. Вони вимагали захист законних прав та інтересів об'єднаних територіальних громад, які за розпорядженням уряду про затвердження перспективних планів формування території громад областей планують ліквідувати. До акції долучилися громади з усієї України. Вони вимагають від Кабміну зберегти ОТГ, які пройшли демократичний шлях добровільного об'єднання відповідно до закону України. Голова асоціації ОТГ Олександр Коріний наголосив, що при примусове приєднання є недопустиме. Це суперечить статті 5 Європейської хартії місцевого самоврядування. Все має бути виключно за згодою громади. Позиція асоціації ОТГ була і залишається незмінною. Громади, які пройшли шлях добровільного об'єднання, вибори, перші кроки становлення і розвитку, успішно надають послуги мешканцям, не можуть бути примусово ліквідованими. Наразі майже 120 діючих ОТГ потрапили під загрозу ліквідації, оскільки їх не включають до оновлених перспективних планів формування територій громад областей України. Ми самі знаємо, як ми хочемо розвивати свої села і містечка. Дайте нам цю можливість, підтримайте нас. Тому ми дуже сподіваємося, що нас почують, і діалог відбудеться, і Верховну Раду зайдуть зовсім інші перспективні плани, а не ті, які є зараз по тим областям проблемним. Будуть ті перспективні плани, які напишете ви і напишуть ваші громади. Слава Україні!